на всі 100. 100% енергії ранку. Годинник у 7:38. Ми працюємо наживо. Наш номер 769240. Код нашого міста 0512. І для вас працює, як завжди, цю годину Денис Бабков. Та Світлана Вовк. Друзі, також не забувайте про нашу сторінку UA Миколаїв. Там зберігаються наші ефіри. Цей ефір також ви зможете подивитися у Ютубі. Ну що ж, до теми нашої розмови цієї суботи, 29 лютого, у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбудеться зустріч мовно-історичного клубу, у рамках якої на миколаївців та гостей міста чекає показ і обговорення документальних стрічок із циклу «Зима, що нас змінила». І більше подробиць ми маємо нагоду дізнатися від гостей нашої студії. Сьогодні до нас завітали Юлія Басиста та Анна Сергієнко, бібліотекарки Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького. Дівчата, добрий ранок. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи, дівчата? Все добре, на позитиві. Це добре. Прокинулися. Вже прокинулися, прийшли. До речі, не запізнилися. Це насправді дуже приємно. Ми дуже любимо, коли до нас приходять вчасно. Пунктуальність, слухайте, кажуть, що це насправді ознака людей, які живуть у Німеччині, так, а ні, українці теж є пунктуальними. Пропоную все ж таки. Тільки сьогодні, так? Ну, мабуть, тоді потрібно частіше приходити до нас на етери на радіо, так? Пропоную все ж таки поспілкуватися про зустріч мовно-історичного клубу. Розкажіть, що це буде, у якому форматі? У нас ще місяця проходять зустрічі мовно-історичного клубу. Цього разу тема буде присвячена Небесній Сотні та подіям, що відбувалися під час Євромайдану. Власне, ми вирішили, щоб не перетворювати це в лекцію якусь, краще зробити перегляд фільму, там більш докладно, і можна від вже людей, які, власне, були очевидцями, почути всі ці речі, які відбувалися. Ну, нам здається, це більш наочно є, і це важка тема, тому про таке довго розмовляти буде, нам здається, трохи. Ну, фільм – це дійсно таке більш інтерактивне дійство, так? А чи буде там якось показаний Миколаїв у цих стрічках із цього циклу? В цьому циклі, ну, саме про Миколаїв немає, але перед цим буде коротка інформація, такий вступ ніби, і там ми будемо згадувати ще події, які відбувалися в Миколаєві, якраз от початок Євромайдану Миколаївського, знесення пам'ятника, ну, тобто такі от коротенькі відеосюжети будуть транслюватися також. Трохи історичних фактів, наскільки так. Ми правильно зрозуміли. Це саме буде перед показом фільму. Так. «Зима, що нас змінила». Чому саме цей документальний фільм? Чому саме ця стрічка? Ну, він найбільш яскраво, якщо так можна сказати, показує те, що відбувалося. Найбільш правдиво. От, переглядаючи стрічку, то можна дійсно прослідкувати першу хронологію всіх подій, які відбувалися, і можливо, навіть відчути себе частиною того дійства. Ну, бо настільки реально ти проникаєш в події, ну, переглядаючи фільм, ти стаєш Осторонь дивитися не можна, я так розумію. От мені от реально здається, що можна себе відчути, ніби ти там також десь ходила. Аня, я так розумію, що вам є що додати. Я прийшла познайомити слухачів радіо з мовно-історичним клубом та про нього розказати. А щодо «Зима, що нас змінила», я хочу сказати одне, що цей фільм вражає тим, що там є як архівні відео, також є і інтерв'ю людей, які були на Майдані, а також батьки. І вони діляться своїми враженнями. І, ну, ми вже проводили цей захід у школі у 20-й для старшокласників. І був такий момент, коли вони сиділи і плакали. І нас це так також вразило, тому що, ну, ми вже звикли до того, що старшокласники, вони не дуже серйозно до цього відносяться. Коли приходиш, проводиш, ну, там є таке, що починають розмовляти, відволікатись в телефонах. А тут нас вразило те, що були 9, 10, 11 класи, і вони уважно слухали, коли ми їм розповідали про хронологію Євромайдану. І потім, коли вони уважно дивились, ми їм показували першу частину про Небесну Сотню. І вони всі так уважно дивились і навіть плакали. Це дійсно вразило. Тобто цей цикл фільмів, він заставляє людей зауважити, ну,
сидіти і дивитися, не відволікавшись ні на що. Ну, тобто, мабуть, більше все ж таки задуматись про щось таке життєве, буденне, те, що може трапитися з кожним, правильно? Так, так розумію. Тобто ті, хто сидів по домівках або в інших містах, вони можуть зануритись у події, які відбувались на Євромайдані, і навіть прожити це. Так, мені здається, тим паче для школярів, так, тому що це вже минуло 6 років. Це, по суті, були п'ятикласники десь. П'ятикласники, третій клас, і, ну, вони не те, щоб, можливо, вони пам'ятають, але якось сумбурно, так, і все ж таки це дійсно такий вагома сторінка нашої історії, про яку потрібно розповідати, і для них це якраз, мені здається, буде цікаво відновити це в пам'яті, розказати, як це було, тому що всі ми знаємо, що зараз вік інформаційних технологій, але, на жаль, не всі інформаційні, так, ті ж самі засоби масової інформації чи блогери передають правду. Ну, все так. Потрібно перевіряти і потрібно шукати більше, мабуть, об'єктивізму, тому що, як Денис зазначив, так, що будь-яке ЗМІ або блогери, вони можуть, не всі, точніше, можуть передавати це об'єктивно. Кожен може передати тільки одну сторону, завжди потрібно знаходити, ну, більш повну інформацію. А ми так зрозуміли, що ось документальний стрічок циклу, так? Угу. Тобто буде не одна стрічка цього дня вечора, чи як одразу? Чи буде просто цикл цих зустрічей? Першочергово ми хочемо показати перший фільм «Небесна сотня», і далі будемо дивитися вже по часу. І, власне, якщо люди захочуть поговорити цю частину, то ми будемо обговорювати. Якщо захочуть подивитися ще, то... Ще наступний, тобто це залежить від аудиторії. Ну, ми будемо показувати першу частину про Небесну сотню. Вона йде 44 хвилини. Плюс до цього ми будемо хронологію Євромайдану проходити, це вже десь 10 хвилин. Зустріч у нас розрахована на годину, півтори, тому ми побачимо, як люди відреагують. Плюс буде ще обговорення фільму наприкінці зустрічі. Тож, якщо люди і далі захочуть, то ми можемо зробити цикл перегляду всіх 7 частин цих фільмів. Їх всього 7. Всього 7. Так. А хронометраж завжди 44 хвилини, чи він відрізняється? Небесна сотня 44 хвилини, а останні 6, вони йдуть по 25, 28, до 30 хвилин. Трошки менше. Так. Про Межигір'я там взагалі 20 хвилин показують. Тому... Межигір'я, воно таке навіть трохи розважально називатися. По назві навіть принципі, «Батіна так. хата» також. «Батіна хата». «Жигіря батіна хата». Ну, якщо я правильно зрозумів, тоді, якщо люди захочуть подивитися ще стрічки, так, які пов'язані з цією темою, шість тих стрічок, про які ви зазначили, так, і про «Батіну хату» в тому числі, ви казали, що мовно-історичний клуб збирається раз на місяць. Так. То ви будете збиратись, мабуть, частіше все ж таки? Ну, мабуть, так. Ми побачимо по нашому плану. Будемо... Розкажіть взагалі більше детально про мовно-історичний клуб. Мовно-історичний клуб був створений у 2018 році в межах проєкту «Миколаїв Миколо». Він став своєрідним диспут-майданчиком, де можна не тільки удосконалювати навички спілкування, але й обговорювати болючі суспільно-історичні теми. За 2018 рік було проведено 11 зустрічей. Потім за співпрацею з Товариством «Просвіта» при підготовці зустрічей були показ фільмів «Спадок нації», «Діти війни» і «Будинок слова». Тобто з лекції ми перейшли на показ фільмів. Далі у 2019 році було проведено 7 заходів, і це було також за підтримки просвітян. На засіданнях мовно-історичного клубу професор пані Інна Черкесова провела цикл лекцій-бесід та майстер-класів «Шрифти української абетки». І таких зустрічей було 6. Тобто у 2019 році у нас було трошки менше зустрічей, тому що це був цикл по шрифтам. І у грудні місяці ми провели таку лекцію «Українські збройні формування часів Другої світової війни спільно з громадським об'єднанням «Українська військова звитяга». І ця тема... Пропустив. Тема дуже цікава, дійсно. Ну, я просто запитуюся історію. Ця тема, вона таке бурне обговорення викликала, наприкінці люди не розходилися, обговорювали. Але все пройшло мені. Так, нормально. Я думаю, що насправді це і головне завдання, що ось, ну, саме мовно-історичного клубу, коли після зустрічей люди починають думати та обговорювати, не просто встали, пішли.
правильно? Ну, таке, так. Типу, ну, прикольно, пішов я додому. Ну, так, більше я сюди не повернусь, так, це означає, що слухали і тему і зачепили. А ось ми мали нагоду прослухати, що теми насправді були різні. Uh-huh. А, цікаво, хто ініціював ці теми. Це ініціювали ви як організаторки цих зустрічей, чи це була ваша аудиторія ініціаторами більше? У 2018 році ці теми ініціювали ми. У 2019-му, коли ми почали співпрацювати з просвітою, ось як вже казала, оце шрифти української абетки, це був цикл. І вже люди самі робили такий план. І в нас було 6 тем: шрифти української абетки, шрифтовий етнодизайн української абетки, шрифтовий дизайн української абетки, каліграфія, імітація рукописних шрифтів. Були майстер-класи, і тому у 2019-му більш вже як ми, не ми, заходи ці створювали. Але на базі вашого клубу, так? Так, так, звісно. І ось у 2020 році, у січні, відбулася зустріч, лекцію проводив голова обласного товариства «Меморіал» Юрій Зайцев. Він також висловив бажання провести лекцію. І, до речі, прийшло, як для січня місяця, початок року, багато людей, близько 100, до нас до читальної зали. І також було обговорення, всі сиділи, уважно слухали. І була тема така «Ун на Миколаївщині». Ну, все пройшло добре, цікаво. І ось ми продовжуємо. По суті, ось якраз мовно-історичний клуб, він стає таким майданчиком для обговорення таких ось важливих питань. Так. Інколи, ну, найчастіше, наскільки я зрозумів, все ж таки більше історичних таких. Так. Так, щоб не забували, пам'ятали і дізнавалися щоразу щось нове. Тобто тут не про хі-хі-ха-ха. Да. Що ж, давайте нагадаємо, коли і де відбудеться показ фільмів документальних із циклу «Зима, що нас змінила»? 29 лютого, Центральна міська бібліотека імені Кропивницького за адресою Потьомкінська, 143А. О 15.00 ми будемо розпочинати. Угу. В актові, правильно? В кінолекційному залі. Я так розумію, що вхід вільний, або вхід ось вільний. Одноразовий квиток, чи квиток читача. Якщо є постійний читацький квиток, то чудово взагалі вільно. А якщо немає, то ми рекомендуємо оформити разовий або постійний. Ну, а взагалі, якщо навіть так, з точки зору міркування про економіку, так, набагато дешевше і вигідніше оформити постійний читацький звичайно. Квиток, тому що, ну, один раз заплатив, скільки він коштує, до речі, наразі? 15 гривень, друзі, це менше, ніж кава, слухайте. Так. І ще питання наостанок з цієї теми, так, скажіть, будь ласка, на яку аудиторію розраховано, тому що я так розумію, що школярі краще все ж таки, щоб долучилися там з класу 9-го, раніше можуть, ну, не зрозуміти все це. Ну, це чи мабуть, все ж таки можна і раніше? Ну, можна і раніше, але ми розраховуємо на студентів і молодь, або там люди, мабуть, до 50 років. Так, тому що коли ми готували цей захід, ми дуже намагались фільтрувати інформацію, тому що є такі відео та факти, що, ну, до 9 класу не можна показувати. І коли ми, ну, навіть прийшли до школи і знали, що буде 9 класи, ми почали показувати оцей перший фільм «Небесну сотню», і ми також вже сиділи і думали, що, ну, дітки 9 клас можуть не так восприйняти психіка і взагалі. Тому студенти і вік побільше. Ось так, друзі. Сподіваємося, тому на більш дорослу аудиторію, щоб, ну, врахуйте, будь ласка, ці умови. Ну що ж, слід зазначити також, що бібліотека Марка Лукича Кропивницького – це насправді така кіношна бібліотека, я б сказав навіть так, тому що на базі цієї бібліотеки також функціонує кіноклуб П-143А. Це такий, друзі, привіт від Дмитра Семчишина, також бібліотекаря цієї бібліотеки. Деяким миколаївцям він також відомий під псевдонімом Дмитро Ліві. І ось він передає вам привіт. Далі цитуємо. Друзі, кіноклуб П-143А запрошує вас щосуботи о 18.00 на покази з програми «Єврофест. Кіно для кожного». 29 лютого, також у суботу, але о 17.00 дивіться драму «Робота без авторства». Це фільм про життя художника, чиє дитинство припало на час панування нацистів та близьких йому людей, особливо рекомендовано тим, хто захоплюється історією та мистецтвом 20-го століття. 29 лютого, 17.00, за адресою Потьомкінська, 143А,
Центральна міська бібліотека імені Марка Лукіча Кропивницького. Насправді, мені здається, що ми з вами живемо у чудовий час, коли можна піти подивитися в кіно не тільки, наприклад, додому за ноутбук або телевізор, так і не тільки до кінотеатрів. Так? Mm-hmm. Тому що в нас є альтернативи і фільми, які, до речі, не показують кінотеатри, я так розумію, і якраз ці документальні стрічки, вони саме такі. Так. Ну що ж, друзі, нагадаю, що сьогодні з нами була Юлія Басиста та Анна Сергієнко, бібліотекарки Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького. Дякуємо вам за візит. Дякуємо за те, що робите такі ось дійсно важливі справи. Нагадуєте миколаївцям про події нашої історії. Дякуємо, що запросили. 100% енергії ранку.